Прийняти душ на передовій та випрати свої речі бійцям 93-ї бригади раніше було доволі складно. Проте тепер ситуація докорінно зміниться на краще. Волонтери із «Жовтих вод» разом із представниками полку «Дніпро-1» презентували воякам новий мобільний санітарний пункт. «Дніпро-1» совместно з волонтерами «Жовтих вод», які допомагають нам активно переоборудовувати нашу бойову техніку. Ми вирішили зробити такий подарунок бійцям нашої Вооруженных сил Украины, подарить вот этот переделанный и оборудованный банно-прачечный комплекс, который позволит чувствовать себя в поле как дома, скажем так. Подарунок приурочили до Дня захисника України. Ця дата для жовтоводських волонтерів має подвійне значення, адже рівно рік тому з'явилась ідея створення першої мобільної лазні. Подібний диво-автомобіль вже четвертий, і волонтери сподіваються, що не останній. Ну, воєнний автомобіль «Урал», стандартний воєнний автомобіль «Урал». Тобто це ну, не баня, це душова на колесах, яка має у себе три душових міста, дві стиральні машини. Она полностью автономно несет запас 700 литров воды, имеет автономный электрический генератор. Это позволяет выезжать на опорные пункты. То есть машина выезжает, разворачивается комплект на дровяных. Дровяной котел греет воду. Генератор дає електроенергію, вона працює. У санітарному пункті душ та кілька пральних машин. Працювати він буде на передовій, постійно переміщуючись, аби у всіх солдатів була можливість їм скористатися. За цілісністю автівки та її своєчасний ремонт у разі несправності волонтери обіцяють слідкувати особисто. На думку бійців, подібний санітарний пункт буде дуже корисним, тож подарунку щиро радіють. Вони незамінні для особового складу, який знаходиться при виконанні бойових завдань на даному етапі. Для того, щоб особовий склад своєчасно мог себе обслуговувати, стиратися, митися в місцях, де це неможливо. Машина під'їжджає і особовий склад производить помивку самого себе та свого обмундирування, яке в нього є. Аліна Цибульник, Володимир Позняк, новини 9 каналу.